Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, і там ще вон восьмий. Получається, тут кожен рядочок має свій сорт. Вісім сортів цвітної капусти, шість нових та два вже випробуваних вирощує фермер з Немичинців Олександр Машталер. Каже, спостерігає за ними, порівнює, робить висновки. Ранні сорта вони вже почали дозрівати. Якщо подивитися, тут деяка вже є. Але зазвичай основна маса буде десь недільки через 3-4. Ці нові сорта, вони дуже гарно покривають головку, а це немаловажно для капусти, тому що вона підгорає на сонці. За словами фермера, він відмовився від більшості сортів цвітної капусти, які вирощував у попередні роки. Вона як не підгорить на сонці, то дуже пізно, виходить, зав'язуються головки. Брокколі, розповідає Олександр Машталер, займається 6 років. Випробував різні сорти. Залишився задоволеним, каже, середньоранім «Нексус». Я його вже виріс, а оце один він остався маленький, десь, може, пізніше посадка була. І саме головне, він не горить на сонці. Якщо бачите, жара, і він все рівно тримає гарний колір, не цвіте. Урожай брокколі можна збирати тричі на рік, до кінця листопада, каже фермер. Вона витримує до 8 градусів морозу. Pearl Magic, от вона, бачите, дивіться, основна вирізана, бачите, вона дала буковинки. Якщо її зрізати, і вона ще один дасть урожай. Це обично, зазвичай, любий сорт так. Перців у Олександра Машталера 6 сортів. Феррарі, Геркулес, Джиміні, ну це і Візантія мій сорт, виходить, і Клаудіо. Новий цей білий, це для експерименту, але він дуже хороший. Сорт Візантія селекціонував Олександр Машталер. А оце вовсе Візантія, от його видно у цілий рядочок. Я коли висаджував різні сорта перці, і мені один куш кинувся в очі, тому що він незвичайний урожай був, гарний перець, і коли ми попробували, він дуже смачний. Я його відібрав один рік і потім ізолював від інших сортів, і так вийшло, він такий непоганий. Виростити перець без розсади складно, каже фермер. За його словами, на розсаду його потрібно висівати наприкінці січня, на початку лютого, а висаджувати у відкритий ґрунт після 15 травня, коли мине загроза заморозків. Дивіться, що тут робить. Доки морози не буде, перець буде плодоносити. Якщо б був хоча б один дощик, було б перці дуже хороші. Цей трохи видержав жару, але дай крапельне зрощення, тут урожай буде в 3 рази більший. Олександр Машталер каже, його овочі без нітратів, бо на своїх 12 гектарах землі він використовує лише органічні добрива і має постійних замовників серед рестораторів і торговців. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.